Вінниччина – багата природними красотами та культурно-історичною спадщиною. Але знаємо ми про них дуже мало. Деякі взагалі залишаються в тіні. Наприклад, Братслав Тульчинського району стає туристичною мекою для хасидів всього світу. Сюди приїздять хасиди із 73 країн. Тут знаходиться могила улюбленого учня Цадака Нахмана – Натана Штернгардса. І відвідини його могили є обов'язковим пунктом у хасидів під час подорожі Україною. Але, якщо перші паломники приїжджали і одразу від'їжджали, бо не було навіть елементарного – готелів та закладів громадського харчування, то тепер поблизу могили розбудовується інфраструктура. Могила шанованого Натана Штернгардса знаходиться на скелястому пагорбі над Південним Бугом. З нього відкривається дивовижний краєвид на одну з найбільших річок України, яка у середні віки становила непереборну перешкоду для завойовників. Уродженець Немирова Натан Штернгардс бен Нафталі Герц записував вчення свого вчителя і теж творив чудеса і зцілював людей. Після смерті Рабана Нахмана став його спадкоємцем, учителем і лідером руху хасидів. Декілька років тому тут побудували мавзолей. Між камінням високої замкової гори для легкого доступу прокладено 70 дерев'яних сходинок, облаштовані майданчики з ручними поручнями. Могила і мавзолей охороняються цілодобово. Для хасидів могила Натана Штернгардса – це святе місце. Вони вірять, що саме тут збудуться всі їх мрії. Філософія цієї релігійної течії полягає в тому, що цадик – це посланець Бога на землі. Він є святим ще за життя. Віруючі мають дотримуватись його настанов. І за віруванням, після смерті, цадик безпосередньо спілкується з Богом. Тому хасиди вірять, якщо на могилі мудреця попросити Бога про свої заповітні бажання, то Бог обов'язково їх почує.